Всім привіт! Ви дивитесь відео на каналі Сімейного саду. Мене звуть Віталіна. І поки на вулиці холоди, ми маємо чудову нагоду трішки помріяти і спланувати свої майбутні посіви, а також навіть дизайн своїх майбутніх квітників та клумб. Сьогодні поговоримо про красуню Петунію. Зараз вона дуже популярна, нею прикрашають усе. Від клумб, альтанок, ваз, навіть до терас затишних кав'ярень. І якщо ви вважаєте, що ці квіти зараз настільки звичні, що ними нікого не вразити, поспішу заперечити і познайомити вас з особливими сортами петунії. Торгівельна марка Сідера має у своєму асортименті особливу родзинку. Це петунії сорту Супербісіма. Це гігантські квіти, які у діаметрі досягають 16 см. Усі ці квіти відрізняються хвилястими краями із бахромою, вони низькорослі і дуже-дуже рясно квітнуть. А ще перевага петунії у їх витривалості. Вони стійкі до несприятливих кліматичних умов, а тому будуть квітнути, починаючи із квітня до жовтня, коли вже їх налякають сильніші заморозки. Давайте ближче познайомимось із сортами. Перший сорт – це Альба. Ці квіти мають хвилясті краї і білі з темно-фіолетовими прожилками, які при високих температурах будуть набувати ніжно-фіолетового відливу. Висівати насіння можна просто на поверхню ґрунту, не закладаючи. Розсаду в ґрунт бажано розсаджувати квітучою. На розсаду петунії сорту Супербісіма рекомендовано висівати з січня до березня. Наступний сорт петунії – Тріумф Чорніго. Умови висадки будуть такі самі, як для попередньої рослини. Квітки частково махрові, з темно-фіолетовими прожилками і густо-махрові фіолетового відтінку на білому тлі. Гігантський, діаметром 16 см. І ще один прекрасний вид – це петунія Розея. Ці квіти із хвилястим краєм мають рожеві з темно-фіолетовими прожилками, які при високих температурах будуть набувати ніжно-фіолетового відливу на своїх шовкових пелюстках. Крім того, варто зазначити, що торгівельна марка Сідера подбала і про безпеку рослинок, і про наш комфорт. Тому насіння, зараз я покажу, знаходиться в особливій капсулі. Так, воно дуже дрібненьке, а тому... Ось тут зберігаються наші малесенькі насінинки. Дрожуванню підлягає насіння, яке в натуральному вигляді дуже важко посадити через дрібний розмір, а також воно тяжко сходить. Тому у склад оболонки часто входять добрива та регулятори росту, які допомагають насінню краще прорости. Перевагою дрожування також є рівномірний розподіл насіння в рядку і витримка інтервалів. І, відповідно, більша економія насіння. Думаю, таким красивим та ошатним сортам знайдеться місце і у вас. Нам дуже цікаво дізнатися, чи є петунії серед ваших квіткових улюбленців. Обов'язково напишіть нам про сорти петунії, які ви вирощуєте і чому ви їх обираєте. Також не забувайте поставити нам лайк та поділитися відео з друзями. Неодмінно знову зустрінемося з вами на території Сімейного саду. У нас ще є багато цікавого. Па-па!